Важкі хвороби серця вже мали б лікувати у Мукачеві. У лютому 2014 року президент благодійної організації «Сара», американський меценат родом із Закарпаття, подарував центральній районній лікарні ангіограф – сучасне обладнання для рентгенологічного обстеження кровоносних судин. Тоді керівництво лікарні запевняло, що приблизно за півроку воно вже буде повноцінно функціонувати, а хворих більше не доведеться транспортувати в Ужгород у кардіодиспансер для такого обстеження. Розмістити ангіограф тоді вирішили у цокольному приміщенні хірургічного корпусу, що потребувало реконструкції. Ми знайшли таке приміщення, яке би відповідало всім нормам. Це цокольне приміщення хірургічного корпусу. Ми його вже підготовили до робіт. Там буде передопераційна, пультова, операційна, палати, ординаторські і так далі. Все буде згідно кошторисної документації. Того ж року рішенням 44-ї сесії Мукачівської міської ради 27 червня на установку ангіографа у лівому крилі цокольного приміщення хірургічного корпусу ЦРЛ виділили 500 000 гривень. Через два роки після цього на інформаційно-діловому порталі Мукачево.нет з'явилося інтерв'ю тодішнього головного лікаря Мукачівської ЦРЛ Юрія Головчука, який розповів, що у квітні 2015-го капремонт цокольного приміщення для встановлення ангіографа розпочали за рахунок фонду розвитку міста та коштів обласного бюджету. Але на тому все затихло. Меценат, що подарував це медичне обладнання, обурений з цього приводу. Розумію, трошки мене обурює то, що 3 роки тому назад я подарував міській лікарні повну операційну для коронографії. Але до цього часу вона не запущена. Чесно кажучи, не знаю, навіть, яка причина, що його до сьогоднішнього часу ще не ввели в експлуатацію. Siemens обладнання, воно старіє і буде старіти. Значить, чому його немає? Це можна було б дуже багато життя рятувати. Чому його до цих пір не ввели в експлуатацію? На це питання шукали відповідь і журналісти М-студіо. Аби дізнатися про ангіограф, звернулися до адміністрації Мукачівської центральної районної лікарні. У приймальні головного лікаря нам повідомили, щоб ми зверталися офіційно із запитом. Наразі телеканал готує інформаційний запит до Мукачівської ЦРЛ з цього приводу. Щойно отримаємо відповідь, одразу проінформуємо громадськість про долю ангіографа. А також більше про мукачівську медицину на сучасному етапі. Дивіться у випуску програми «7 днів у неділю».